Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, куди рухається країна, куди її ведуть, що відбувається у світі, і як взагалі весь цей пазл складається для нас, для всіх. Ну і поговоримо про те, як взагалі, які перспективи, не як, а які перспективи того, що війна закінчилася не тільки в Ірані, а й може хоч якось взяти паузу в Україні. Про все це інше говоримо сьогодні з політологом і політичним оглядачем Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Радий бачити і чути. Вітаю, Бориславе, і вітаю наших глядачів та глядачок. Так само радий. Скажи мені, будь ласка, давай зразу. Війна в Ірані. Війна закінчилася, війна на паузі, або війна чекає на ще більш страшнішу розв'язку. Що у нас попереду? Тому що 2 тижні, які поставив Трамп, спливуть дуже швидко. Чи встигнуть напрацювати якусь конструкцію, чи пролонгують якось це домовленості, або навпаки, раніше за ці 2 тижні почнуться знову бойові дії, і Трамп знов дасть команду бомбардувати. Окреме питання чим? Ну, перш за все, хочу вибачитись перед глядачами та глядачками, що у відрядженні, верніше, відповідно, коротше буде ефір. Сьогодні не зможемо довго спілкуватися, але спробую коротко і ємко. З приводу війни на Близькому Сході. Я не думаю, що вона закінчилася. Я думаю, що закінчився черговий виток її. Але ескалація ще може відбутися. Тим паче, що ми бачимо, як порушення цієї угоди відбуваються із обміни звинуваченням і порушення з різних боків. А результат, який би задовільняв би всі сторони або задовільняв би когось, бодай, в цій війні так і не досягнуто. Сполучені Штати стратегічно, направду, програли, при тому, що тактично вони мають цілу низку зисків, бо стратегічний виграш – це досягнення тих цілей, які лежали в основі цієї операції, і отримання кращої ситуації по результатам її завершення. Ситуація, яку зараз мають, вона нічим не краща для Штатів, а цілі, які були першочергові, жодна з них не досягнута. Як би не казали, що змінився режим в Ірані, ну, ми ж розуміємо, що змінилася просто ціла низка прізвищ, але не змінився режим, і причому ці прізвища сам режим і змінював одне на інше. Армурська протока, те, що вона зараз недорозблокована, так вона була повністю розблокована до того, і до того вона сприймалася як міжнародний торгівельний коридор, нейтральні води, і ніхто нікому нічого не платив. Тепер Іран навпаки взяв її під контроль і продемонстрував, що він здатен контролювати Ормузьку затоку, і запустив операцію «Калітка», коли за пропливання тепер необхідно за проходження Ормузької протоки платити Ірану. Тож і тут гірше. Так можна по всім параметрам пройтись. По Ізраїлю... Це скоріш не «Калітка», це скоріш шлагбаум. Тому в мене питання, чи не консультує зараз пан Міндіч Іран в цьому питанні. Ну, бо саме так відбувалося в Україні. Я думаю, що в такому випадку він не зміг би знаходитись там, де він знаходиться, якби консультував Іран. Місце сидіння все ж таки в даному випадку точно визначає тих, кого він може консультувати. Але повертаючись до ситуації на Близькому Сході, це ситуативне перемир'я, яке може протривати як тижні, так може протривати і навіть роки, в принципі. Ну, можливо, там місяці, я не думаю, що направду роки, але точно буде матч-реванш. Матч-реванш, який запуститься згодом. Ключові сторони, які програли, це країни Перської затоки. В їх випадку лише одні негативи і мінуси, як від процесу війни, так і від процесу зараз припинення війни, в тому вигляді, в якому це відбувається. Вони не виходять навіть в точку 0, яку мали до цієї воєнної операції. Тож ризики від такого нестійкого перемир'я на Близькому Сході, вони залишаються, всі ті відомі і по ціні на нафту, і по деградації логістики світової, і геополітичні виклики, зокрема, це як важель тиску всередині західної коаліції, скажімо, трансатлантичну єдність це розвалює, так і зиски, які маємо, зокрема, ми, як Україна, від того, що посилюємо співпрацю з країнами регіону, геополітична роль зростає, демонстрація того, що Росія відіграє свою деструктивну роль і там в регіоні, і таким чином вони вже сваряться із арабським світом, росіяни вимушені це робити. І в Європі низка суб'єктів значно краще розуміє глобальну природу Росії, те, що Росія, хоча і серйозно ослаблена, але тим не менш вони все одно мають амбіції грати
далекою і ширше, ніж за рамками російсько-української війни. А раз вони в Близькому Сході намагаються грати, то відповідно і Балтика, і все інше також під загрозою. Ці страхи актуалізуються. Тож, в принципі, я би сказав, що якщо от взяти контекст просто цього витка війни, то ця фаза закінчилася, але 100% буде наступна. Бориславе? Дивись, вибач, будь ласка. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому у Трампа є геніальна ідея. Він хоче зробити консорціум, заробляти гроші разом з Іраном на проході нафтових танкерів через Ормуз. Питання в тому, що ідея може цікава для Трампа, для Оману, і, до речі, так скоріше і буде, що буде Оман, за якими стоять американці. Але ж там є один момент. Це не буде спокійно спостерігати Туреччина. Вона почне теж брати гроші за прохід. Це призведе до збільшення ціни на паливо. Експерти вже сказали, що це збільшить ціну на логістику, збільшить ціну на страхування, призведе до цепної реакції. Скажи мені, будь ласка, це ідея з ремонтом провалу від Остапа Бендера, або це дійсно ідея, яку будуть намагатися реалізувати, і які наслідки можуть бути? Бо тут ще є Китай, який найбільше зацікавлений, тому що 70% човнів, які проходять, це їх. Ну от з приводу там Босфора я не сильно переймаюсь, тому що є конвенція Монтрьо, і Туреччина не буде цього робити. А от з приводу Китаю це дуже і дуже актуальне питання, тому що реально 70% це логістика, яка відбувається з або до Китаю, пов'язана з Китаєм. І Ормузька протока – це якраз пляшкове горлишко таке для частини світової торгівлі, зокрема міжрегіональної, перш за все по паливу. Тому ясно, що для Китаю така ситуація була би мало цікавою. Але чи не буде розіграно це як Оман-Сполучені Штати, Іран-Китай? Тобто розіграш цього як домовленості менших регіональних гравців, за спиною яких стоять глобальні гравці. Таке може бути, в принципі, і це може стати одним з предметів розмови між Трампом і Сі Цзіньпінем. А от чи вдасться це реалізувати? Отут в мене велике питання, тому що війна на Близькому Сході продемонструвала захід, мабуть, чи крах, можна навіть сказати, так, щоб гучно було, полярного світу як такого. Принаймні на осяжне майбутнє. Є модель монополярна, двополярна, багатополярна. А ситуація на Близькому Сході продемонструвала, що жодна з них не вдалася. Штати виходили з монополярної моделі, і опора на них, як на фактор безпеки, провалилася для частини країн Перської затоки. Інші балансували між полюсами, домовляючись з Китаєм, зі Штатами, з Росією, як з регіональним полюсом, бо Росія проєктувала силу на регіон, власне, відповідно, там по інерції все ще залишалося таким собі субполюсом безпековим. Намагання балансувати між ними також не забезпечили безпеки. Там Арабські Емірати, можна в них запитати. Намагання тільки з Китаєм загравати також не дає безпеки. Тож, в принципі, всі глобальні гравці і нападаючі, скажімо, Сполучені Штати продемонстрували нездатність досягати своїх цілей силою. І ті, які намагалися захищатися умовно, це Росія, продемонструвала, що вона не здатна допомогти Ірану достатнім чином, і ті країни, які знаходилися в захисті Перської затоки і орієнтували, зокрема, на балансування своєї безпеки за рахунок Росії, також провалилися, знову ж таки, ті ж Арабські Емірати. І Китай не зміг навести порядку, тобто забезпечення власної безпеки за рахунок домовленості з Китаєм, який має впливи на Іран і який не зацікавлений в зриві транзиту через Ормузьку протоку, також не зіграло. Тому і робити велику ставку на те, що зараз вдасться досягнути домовленості по Амуру за рахунок домовленості великих гравців, думаю, що ні. І думаю, що намагання домовитись про таку розпасовку буде, але це зазнає краху. І зрештою ми поки що не побачимо якоїсь сталої конструкції. І припускаю, що вже достатньо скоро країни Перської затоки будуть вимушені
займати більш проактивну безпекову позицію, пов'язану безпосередньо з армуром. Їм прийдеться Армузом. Армуром, да, Армузом. армузьким. І прийдеться брати на себе низку безпекових викликів і геобезпекових викликів по зміні балансу сил і вибудові регіональної конструкції навколо протоки в цілому, без виключної, скажімо, ролі великих полюсів. Вони намагалися забезпечити цю регіональну конструкцію за рахунок того, що є великі гравці, а вони мають між лапками бігати, когось триматися поруч, тощо. А тепер прийдеться самим ставати дорослими, кооперуватися. І взагалі вся ситуація продемонструвала, що частина з них здатні швидко були налагодити між собою контакти, і навіть будучи серйозними конкурентами, і до цього ті, хто на кілометрі поруч не сіли би, а наразі їм прийшлося взаємодіяти, бо виклик спільний з'явився, і там буде в цілому перегляд конструкції. І питання проходження протоки – це лише одне з питань через кому, по якому прийдеться зараз переосмислювати саму регіональну конструкцію. Дивись, при всьому цьому в Україні чомусь почали прив'язувати тайм-аут. Я б так інакше не назвав. Це навіть не пауза, це не перерва, перерва, невелика перерва в війні в Ірані з тим, що це дає можливість закінчити війну в Україні. Ти чув нам, мабуть, заяву президента Зеленського, який сказав, що це надає шанси. Я не можу зрозуміти, а які шанси це надає нам? Ну, тому що, давай відверто, Іран примушує Трампа шукати варіанти закінчення війни. Примушує. Удари по країнам навколо, які є партнерами Сполучених Штатів. Україна може бити по сусіднім країнам ніколи в житті. Від цих країн залежить існування України сьогодні, і фінансове, і військове, і політичне, і дипломатичне. Вони нам допомагають. Тому у нас нема таких можливостей. А перекрити якісь Ормузьку протоку, так у нас там через російські атаки нафтопровід «Дружба», ми бачимо, що відбувається. У нас нема такої можливості, відверто немає. Путіну байдуже, скільки людей загине в Україні росіян. Байдуже. Трамп не може дозволити собі, щоб тисячі трун загиблими морпіхами поверталися в Сполучені Штати напередодні виборів. Це де не просто поверталися, тому що демократія, вона примушує політиків думати про своє майбутнє, а диктатура і тоталітарний уряд, який є в Росії, каже, що їм байдуже на людський ресурс. То як пов'язана перемир'я, тимчасове перемир'я в Ірані з тим, що хтось в Україні побачив можливості? Може, я щось не розумію? Поясни, будь ласка. Ну, я не розумію ніяких можливостей, направду, тому що, мені здається, я розумію, хто це може так бачити. Ті, хто вірять в те, що Трамп, переговори з Росією, все це вдасться, тощо. Якщо хтось має все ще, не знаю, ілюзію подібного, то, або це зрадники, або це ідіоти, перепрошую. Бо тільки зрадники можуть хотіти такими переговорами завершити війну. А можуть бути зрадники ідіоти? Звісно, це одне з небагатьох, що нас рятувало багато разів, що Росія робила ставку на Медведчуків і подібних. І це якраз хороші приклади, коли ідіотизм не в розумінні там якихось, не знаю, діагнозу медичного чи як синонім дурня. Ні, а як ті, хто нікого не чує, як ті, хто краще всіх все знають, скажімо, тобто і глибоко помиляються. Тобто ближче до античного розуміння, як суб'єкти, які себе не ототожнює з суспільством навколо, а веде себе окремішно. От в такому розумінні, скажімо, це або люди, які геть не розуміють нічого, і в них своя якась картинка, як саву на глобус, яку вони хочуть натягнути. Або це зрадники, які хочуть капітуляції України під будь-яким приводом, і для яких це зручна форма для того, щоб така капітуляція відбулася, а-ля прикрита фіговим листочком. Бо з Трампом ми не матимемо нормальної конструкції
з таким Трампом, можливо, завтра, я не знаю, йому реально голову впаде і він поміняє свою позицію. Але наразі, і виходячи з там років, десятиліть позиції Трампа, нічого не говорить про те, що Трамп може бути частиною реального рішення по власній волі. Тільки і виключно, якщо рояль впаде. Рояль електоральний, наприклад, тобто ситуація з виборами восени Трампа змусить до цього. Якщо суспільна позиція і тиск всередині буде критичним для нього, не тільки з точки зору виборів, наприклад, восени, а взагалі збереження влади, можливості збагачуватись тощо. Тобто тільки якісь зовнішні обставини під тиском у них Трамп може стати частиною рішення. Але тоді це про інший переговірний процес. Не про цей дизайн, і не про Віткафа, і не про все те, що ми спостерігаємо. Тому, як на мене, навпаки, поки Трамп займався Близьким Сходом, ми не мали оцих дурних імітаційних переговорів, переговірного процесу, які нам нав'язуються і в якому ми просто гаємо час. Ну, зрозуміло, що ми маємо відбувати номер там, ми маємо демонструвати неконструктивність Росії, нашу конструктивність, все це от відбуття номеру. Але ми ж самі не маємо вірити в те, що це все по-серйозному, а не понарошку. От якщо хтось вірить, що це по-серйозному, ну от вони, можливо, і чекають, що ага, Трамп зараз на Близькому Сході, а тепер він візьметься тут. Да нічого, там Ірану Росія допомагала бомбити американців, Ірану Росія допомагає з розвідкою, Ірану Росія допомагає з усім буквально. Але тим не менш Трамп все одно любить Росію. І, до речі, не приймає до уваги факти, які надають з приводу доказів того, що росіяни допомагали Ірану. В Ізраїлі вийшли величезні статті з цього приводу, і в Ізраїлі це обговорюється. Сполучених Штатів Трамп не приймає взагалі це до уваги. Так, і ми ж це давно знаємо і добре знаємо, як він любить свою сову на глобус натягувати. В нього своє уявлення про Росію, в нього бажання відірвати Росію від Китаю, бажання домовитися. Да, великі гроші. Да, мені здається, що там просто в нього вже, як ті страуси у Януковича, в нього тих сов, він їх натягує, вона репається, він нову бере. Бо це частина його природи, назвемо так. Ну, тобто, він тут треба розуміти, він не повний дурень, він просто є... Він не дурень 100%, давай чесно казати. Він цинічний, прагматичний нарцис. Все. Абсолютно. Причому з дуже специфічним ідеологічно індоктринованим уявленням про світ. Він є ультрареалістом, ну, тобто business as usual, абсолютно. І в нього підходи не ліберально-демократичні, не консервативні навіть, а взагалі не демократичні. У нього підходи ультрареалістичні. Не працює, викинули, а працює, використовуємо. Він все інструменталізує. НАТО має нам не допомагає, значить будемо погрожувати вийти. Не вийдемо, але будемо погрожувати. Погрожувати, щоб залякати, щоб добитися свого. Байдуже, що буде завтра. Абсолютно в моменті. І це... І підхід має свою здорову частину, і є ціла низка навіть там вчених, мислителів, тощо, які концептуалізували і концептуалізують реалізм як підхід до політики, запереченням домінування та виключно цінностей, а при цьому ставлені на перший ряд інтересів, говорять про те, що цінності дуже добра річ, але тільки після того, як вони співпадають з інтересами. Якщо вони дисонують, то скоріше будуть обрати інтереси. Ну, тобто, у цього є своя здорова сторона, є ціла школа реалізму в геополітиці. Але Трамп – це мікс цього з популізмом, консервативними уявленнями про світ. І в результаті ми маємо такий от вироджений мікс. Ще гірший – це Венс. Це все те саме, тільки ще і квазірелігійно індоктриноване, з таким містичним, майже магічним мисленням, з вірою в всякі конспірології, і значно цинічнішим підходом до жонглювання всім. Трамп має якісь свої слабозбагненні ідеали, а Венс абсолютно цинічна постать. Тому ті, хто говорять, а коли там буде імпічмент Трампу, подивіться, яка альтернатива. І зрозумійте, що зараз значна частина республіканців так само дивляться на Трампа і кажуть, імпічмент би, а потім дивляться на Венса і такі, та ні, ну може хай цей ще посидить, бо якось
з тим взагалі страшно може бути. Бо той якраз буде будувати реваншистський режим. Це і знищує все, це і хаотизує, він трікстер. А от Венс, він буде дуже цинічно складати свій американський рейх, не інакше. Ти знаєш, я коли слухаю, дивлюсь на Венса, я згадую книжку «Записки служанки». І це мені нагадує, ну, дійсно ту країну, яку вони будують. Але раніше мені казалось, це фантасмагорія, яка ніколи не може статися. Сьогодні я розумію, що не все те, що пишуть як фантастика, просто це може бути прогноз, відтермінований в часі, не більше. Але дивись, Володимир Олександрович теж дивує своїми заявами. Я готовий зустрітися з Путіним. Звісно, не у Москві, не в Києві. Але якщо він готовий зустрітися зі мною, то місць для цього багато. Ми можемо знайти таке місце і на Близькому Сході, і в Європі, і у США, де завгодно. Це заява Зеленського. Знову, черговий раз хоче дивитися в очі Путіна. І випрошує зустрічі, яка Путіну не потрібна, і її не буде, поки його не примусити. А примусити може тільки через стабілізацію фронта, через те, що президент займеться вирішенням проблем мобілізації, СЗЧ, корупції, незабезпечення, ЗСУ, ну і далі. Замість цього знов ці випрошування зустрічей. Скажи мені, будь ласка, звідки ця хибна історія мрії зустрітися знову Путіним? Для чого? Що вона може дати, от як ти вважаєш, і хто постійно це педалює? Оточення Зеленського, сам Зеленський, Єрмак. Хто стоїть за цією ідеєю, через яку Зеленський відверто виглядає посміховиськом і не зовсім адекватним? Бо про цю зустріч навіть вже, ну скажімо так, почали говорити на Заході і говорити не комплементарно. Не про зустріч, а про це бажання зустрітися. Ну, диви, як на мене, ми, по-перше, це обговорили вже багато разів. І тут але зараз знову, дивись, мені здавалося, він зрозумів. Більше того, остання зустріч в Британії йому доволі чітко пояснили, що ці заяви не корисні. Зараз думаєш, ну, окей, ладно, давай. Я бачу, чому я запитую, тому що кожна така заява – це ж козир для Путіна. Це він ставить себе в програшну позицію. Так, але я думаю, що він заграє з Трампом в цьому, і помилка тут в іншому. Це намагання загравати з Трампом. А того, скільки не году, він все одно буде на Москву дивитися. Тому Зеленський, заявляючи це, виглядає несерйозно. Тому що один раз заявив, а далі хай інші заявляють. Що так, Зеленський ж сказав, що готовий, і крапка. А коли Зеленський це повторює, він розмінюється, він розпилюється, він девальвує вагу цих слів. А Путін виходить, що сидить собі на своєму пагорбі і так не буде зустрічатись. А може зустрінусь, а може коли-небудь. Хай ще побігають, пометушаться. Зеленський виглядає метушливо. В цьому, мені здається, мінус. Чому він це робить? Тому що Трамп хоче зустрічі, тому що Зеленський таким чином каже, що я готовий, а це Путін не готовий. Ну, просто повторювати це 355 разів, нащо це робити. Третій момент. Зеленський, я думаю, що дійсно готовий до такої зустрічі психологічно, він хотів би її, тому що він хотів би Путіну сказати в обличчя все, що він хоче, скажімо, все, що він думає. Він хотів би це продемонструвати Трампу. Вибач, будь ласка, ну сказати може, а результат? Ну не буде результату. Ти знаєш, це така історія, як з колишньою хочеться зустрітися, щоб всі їй висказати, от щоб вона побачила, який я став класний. Ну це комплекс, ну відверто, це ж комплекс. От, я ж чому і почав. Він хоче висловити то, що припускаю. Тому якщо відкинути фактор Трампа, а я думаю, що він визначальний, то, ймовірно, є і психологічний фактор потреби персональної, психологічної Зеленського, щоб от, ну, подивитися ж тобі ж такому негіднику в очі із серії. Ну, тільки результатом цього може бути виключно психологічний комфорт або дискомфорт безпосередньо Зеленського, а не результати для російсько-української війни для завершення. Ну, окрім фантастичного сценарію, про який я вже неодноразово говорив, тобі відповідав на подібне питання, що, ну, можливо, він хоче ручку йому в око вагнати. Ну, такий фантастичний сценарій також не можна виключати. І тому він хоче зустрітися з Путіним, ну, умовно кажучи, за кадик його потримати. А інших варіантів хорошого завершення такої зустрічі я не бачу. Ну, тобто від нейтрального
до негативного. Але позитиву така зустріч, вона жодного не дасть. Тобто максимум просто протупцюємось на місці, навіть якщо б така зустріч відбулася. Заганяти Путіна в цю зустріч, ну да, в цьому є певний зиск, але це не має робити Зеленський, повторюючи кожного разу, бо тоді він метушливим виглядає, про що вже сказав, і це девальвує статус президента. Так робити не варто, як на мене. Але ну я знову ж таки завжди залишаю дисклеймер, того що можливо я чогось не знаю, і там якийсь хитрий замисел, більше даних водних тощо. Звісно, як 1% ймовірності ми маємо це залишити, бо все ж таки я не знаю, не п'ю там каву ранками в офісі президента, чи не знаю, пиво ввечері, і мені не доповідає Зеленський персонально, про що він там думає і чому саме це чи інше він заявив. Ну якось так трапилося просто по життю, що не склалось. Дивись, ну, заява Зеленського взагалі це окрема історія мистецтва. Ти згадав Венса перед тим, і я хочу тебе запитати. От та історія, коли він каже, ну, що дійсно ганьба, те, що Зеленський погрожував військовими цьому Орбану, це ганьба, все інше. Але коли він починає казати, що переговори між Україною і Росією відбувається торг за декілька квадратних кілометрів, він дійсно невіглас в питаннях географії? Чи це позиція Сполучених Штатів і фактично вони відстороняються для того, щоб розбирайтесь самі з собою? Все. Тобто фактично ми бачимо зараз, як позиція США чекати і спостерігати, поки хтось один не прогнеться. Чи ні, це інше? Ні, це не інше. Це якраз з одного боку підігравання Орбану, а з іншого боку вже створення для себе точки з'їзду. Бо зрозуміло, що шансів небагато, і відповідно треба вже готувати для себе трішки соломку. І це і в напрямку України, і це в напрямку внутрішньої політики самої Угорщини. Тому такі заяви, ну можна там навіть подивитися, як комунікував Венц, слова дуже обережно формулюючи з приводу впливу України на вибори, що є певні сили в українських спецслужб. Ну так, аля тут одна бабка сказала, що її сусідка бачила, як двоюрідний брат шофера, там водія на підміні третього секретаря другого міністерства щось там сказав. Ну тобто з купою умовностей для того, щоб не можна було вхопитися за слова. Венс не дурний все ж таки і розуміє, що Трамп зараз спалить себе, а Венсу ще в політиці жити і існувати. Він молода людина, в нього є майбутнє певне політичне. Ну, принаймні, я думаю, що він вважає, що воно в нього є. Йому не хотілося б потонути разом з кораблем під іменем Трамп. І, зокрема, щоб Угорщина стала саме тим якорем, який йому на шию повісили. Я ж не думаю, що він по власному бажанню вирішив в Угорщину їхати. Його туди делегував Трамп поїхати, так само, як і вести переговори з Іраном, його долучитися до Віткафа і Кушнера, те, що він дуже не хотів, згідно з словами інсайдерів з Білого Дому, але Трамп його делегував. Відповідно, він вів ці переговори, там приймав участь, зокрема, будучи в Угорщині, спілкувався з Пакистаном. До речі, ви ще переб'ю. Росіяни заявили, що вони теж бачать перспективи в цих переговорах, і навіть в переговорах України з Росією, але в залежності від того, хто буде перемовником з Іраном. Про що йде мова? Вони намагаються прив'язати один трек до іншого. Ну, тобто, одні переговори іранські, близькосхідні, або середньосхідні, як тепер деякі аналітики називають, і російсько-українську війну. Це класична техніка, навіть не методика, яку застосовує Кремль і персонально Путін, коли на одній шаховій дошці вони заходять в патову ситуацію, то у них два варіанти. Або перекинути шахову дошку, ну, тобто взяти просто, змішати все. Причому бажано так, ногою під столом, для того, щоб воно все посипалося, і всі розуміли, хто посипав, але ніби і не схопишся. Ну, тобто, всі розуміють, що Росія завалила, але Росія може сказати, ой, якось так трапилося, якась переміна нова з'явилася. Або друга. Це вони дістають іншу шахову дошку і кажуть, а давай тепер починати партію тут. Вони хотіли по Венесуелі, це пропонували. А вони пропонували по Ірану, були відкинуті. І зараз вони знову намагаються
Іран витягнути і сказати, от тут фігури і там фігури, а давайте ми от тут фігуру обміняємо на фігуру тут. Ну от тут ми в патовій ситуації, але давайте ми вийдемо так, щоб ми були трішки кращі ситуації, а ми вам поступимося отут, тим, що вам важливо. Щось там, де в нас є карти в руках, я сказав би Трампа, або фігури на шаховій дошці. Тому це намагання прив'язати одне до іншого. Я не думаю, що це вдасться. І перетоки між Близьким Сходом і російсько-українською війною, вони нікчемно малі з точки зору якраз динаміки ситуації, навіть з точки зору суб'єктів, реального впливу суб'єктів, вони вкрай умовні. Це те, про що говорили раніше на темі глобальної війни, хтось каже світової, я не люблю цей термін, я думаю, що аудиторія це знає, бо я не вважаю, що це світова війна, я вважаю, що це глобальна війна, і вона мало спільно має з Першою, Другою світовою, вона скоріше тоді вже там третя опіумна, якщо брати якісь аналогії і тягнути різні приклади воїн в світі, зокрема глобальних війн, які там трансконтинентально відбувалися. І одна з характеристик цієї війни в тому, що точки різні гарячої війни, цього глобального протистояння, вони можуть дуже дивним чином бути пов'язані і не пов'язані між собою. Вони є наслідком спільних глобальних процесів, вони можуть впливати на глобальні процеси, але при цьому не перетікати прямо одна в одну. Тобто немає таборів, як от в класичній світовій війні. І мій союзник – це ворог мого ворога, союзник мого ворога – це мій ворог. І оці всі конструкції романтичного періоду, вони в цьому випадку не діють. Там, знову ж таки, ледь не хрестоматійний приклад – це ситуація з Туреччиною навколо російсько-української війни і навколо війни на Близькому Сході. Трамп тисне на всю Європу з тим, що Британія не надала підтримки, Італія не надала, Німеччина не надала, які негідники і рідкісні нехороші люди, а по Туреччині взагалі мовчить. А Туреччина молодець, хоча Туреччина також нічого не надала, а Туреччина також в НАТО. Ну, тобто оця вибірковість і неоднозначність з точки зору чорного і білого різних ролей і можливості існування в амбівалентних станах, це і є однією з характеристик сучасної війни, як на мене, принаймні в тій рамці, в якій я концептуалізую, якраз це глобальне протистояння. І тому перетікання між Близьким Сходом і російсько-українською війною прямує, а-ля тут Росія негідник, вона і там негідник, і значить Штати будуть бити по Росії, тому що Росія там, а будуть бити тут, і так далі. Немає і не буде такого. Так само, як там і не тільки зі Штатами, будь-який інший суб'єкт можемо взяти. Той же Ізраїль, звісно, зараз змінює свої підходи до Росії. Але не чекайте, що Ізраїль зараз буде оголошувати Росію не те, що ворогом, а навіть там загрозою і так далі. Ні, буде посміхатися, і Нетаняху ще й буде спілкуватися, і буде дзвонити, багато чого буде відбуватися. Тому не варто очікувати, що одразу, значить, Ізраїль різко полюбить Україну, і навпаки Україна різко почне, не знаю, там голосувати суголосно з Ізраїлем на міжнародних майданчиках, забуваючи цей період прохолодний, який в нас був, через те, що зараз там Ізраїль розносить союзника Росії. Ні, воно так не працює, прямої конвертації нема. Але на рівні діпстейту, на рівні спецслужб, на рівні військово-промислових комплексів, на рівні обміну даними, тощо, не дивлячись на показові певні позиції, співпраці можуть зростати. І навпаки, можуть бути демонстративно чудові відносини, але при цьому співпраці реальної між державами може бути нуль. Тому над активізацією роботи на Близькому Сході я би до неї ставився вкрай серйозно, і, зокрема, в тому розрізі, що просто поїхати, позустрічатися, підписати болванки договорів, це ще не означає, що співпраця реально буде, особливо з арабами, які можуть посміхатися, все чудово і так далі, а далі воно нікуди не піде. Обіцяти все, що завгодно. А як тільки вони отримали те, що хотіли, і далі забути і слухавку не брати. Це цілком собі в дусі нинішнього часу і тим паче цього регіону. Друзі, звертаюсь до вас. Будьте не як ці араби, яких згадав тільки що Олег. Підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео. Напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте. Пишіть місто, селище, країну. Пишіть, як завжди. Ми аналізуємо географію наших глядачів. Олеже, скажи, будь ласка, але новини, які відбуваються, ну, скажімо так, мають все ж таки
підштовхувати до думки, що світ вагітний Третьої світової. Так, бомбардування з використанням ядерної зброї, про що попереджав Нью-Йорк Таймс, Ірану не відбулося поки що. Але Британія вже на порозі бойових дій проти Росії. Британський прем'єр заявив, що Лондон екстрено відправив бойові кораблі та атомні субмарини у Баренцеве море, аби допомогти захиститися Норвегії і протидіяти агресії Путіна. Нюанси розповів The Telegraph, який написав, що Велика Британія фактично зірвала секретну операцію Росії в цих водах. І більше того, британський міністр оборони Джон Гіллі повідомив, що Королівський флот та союзники протягом місяця стежили за російською ударною ядерною субмариною типу «Акула» і 2 шпигунськими підводними човнами в Північному морі, які загрожували в підводній інфраструктурі. І це чуть не довело до прямого боєзіткнення. В мене питання. Росія тестує на тлі заяв Трампа про вихід з НАТО, чи це навпаки така загальна гра? Що відбувається? Тому що мені відомо, що це сприймається не як гра, а кораблі, які були відправлені, поставлені були на бойове чергування, і більше того, були готові використовувати, скажімо так, прямий вогонь на враження в разі необхідності. Таке, це на тестування не дуже похоже, але ніхто не знає, яка велика глобальна гра. Може, там десь Трамп Путіну потелефонував і каже, слушай, там збадрі їх. Що відбувається? Це ми, може, дізнаємось коли-небудь з роками, так само, як зараз всі дружньо слухаємо розмови Сіярту з Лавровим, і навіть пакт, можна там так скромненько сказати. При всій величині цих 2 фігур пактом це назвати складно, мабуть, занадто буде для них комплементарно, але такий договорнячочок, між собойчик, який було ними обговорено і, власне, імплементовано по дестабілізації Європейського Союзу і координації зусиль і співпраці між країнами, зокрема і в частині протидії Україні. Але повертаючись до півночі, ми, можливо, щось таке дізнаємось коли-небудь потім, що Трамп телефонував Путіну і дійсно щось подібне казав. Як на мене, це ніякі не тестування і ніякі не окремо взяті провокації. Це частина постійної рутинної роботи Росії по реалізації їх стратегії, якщо не домінуванню, то серйозній стратегічній присутності в північному регіоні. Мається на увазі північний торгівельний шлях, Арктика. Вибачте, що переб'ю, а якщо нерви у когось не витримають і дійсно буде натиснутий пуск, що буде далі? Третя світова? Ні, не буде. По-перше, Путін мріє, і про це він фактично опосередковано говорив, а частина представників його, екс-представників команди, в основному, то, що говорили прямо, що Путін буквально з вологими долонями думає про Карибську кризу 2.0. І він завжди намагається діяти саме через цю модель. Що тоді а-ля Заря дрогнув Радянський Союз, мали дрогнути Штати. І він не безпідставно вважає, що зазвичай Захід якраз включає задню. І тому він ескалює ситуацію, він погрожує, доводить її до ситуації а-ля Карибської кризи. І на півночі так само Путін буде діяти. А що буде, якщо отримає по зубам? Бо брити чудово розуміють, що росіянам треба бити по зубам. Згодовувати, спасувати перед ними не можна. Якщо Росія отримає там по зубам, то відповзе і все. Скажуть, що це була провокація британська, наш корабель, там підводний човен, надіслав сигнал про те, що в нього були проблеми, якісь він заблукав, або він здійснював стандартний прохід, нічого ніде там не робив і ніякої шкоди не наносив, а оці негідники віроломно, британські вооружені сили, і так далі. А все, як вони люблять. І нічого відповзуть. Згадай, коли британський корабель пройшов через українські територіальні води близько Криму, ще до повномасштабного вторгнення, після російської окупації Криму. І що росіяни зробили? Підняли літаки, кораблі, спостереження, берегові комплекси, на радарах наводили ракети, щоб спрацьовували системи виявлення на кораблі британському, але вони собі йшли спокійно курсом. Почали бомби кидати прямо по курсу корабля, але на відстані, щоб, не дай Боже, не зачепити корабель.
І в результаті всього вони собі пройшли. Росія весь цей театр завершила і сказала: от якщо би ще, то ми би тримайте мене семеро. Так і тут. Бо Росія в реальності не готова до прямої конфронтації і не готові до того, щоб по-серйозному впрягатися там. Їх розмотають доволі швидко на морі, особливо на півночі. От що, а це зроблять. На суходолі Росія страшна до сих пір. В кіберпросторі, в інформаційному просторі, когнітивній війні, в багатьох доменах, якщо говорити професійною мовою, Росія дійсно достатньо могутня і страшна для Заходу, прямо кажучи. Але от на морі, ти, Борислав, дуже ерудована людина з точки зору історії. Згадай, які морські битви або морські війни Росія вигравала. Ну, давай згадаємо. Наприклад, Цусіма, Порт-Артур. А ні, це не те. Крим, теж. Ти знаєш, якась от щось не співпадає. До речі, потішний флот Петра І біля палацу. Оце було, але це ж потішні війська були, а не справжні. Ну, просто по воді не плавають, по воді ходять. А якщо плаває, то це Росія. Я зрозумів. Тут питань немає. Але дивись, росіянами у нас теж є деякі проблеми. Депутати проголосували за 1,5 закони. Проголосували нарешті за один закон, який потрібен був МВФ, за другий закон в першому читанні, бо є велика кількість питань. Закон про ФОПи навіть не подали, а закон про посилки і зняття з них льготи на 150 євро взагалі прибрали, щоб, не дай Боже, нікого не дратувати. І тут дуже цікавий момент. З'ясувалося, що депутати проголосували тільки після того, за ті 1,5 закони. Не коли там щось там вони зрозуміли, ще щось, а коли їм запропонували по 5 мільйонів соцеконому на їх округи, які вони можуть використати куди вони хочуть. Меркантильне рішення замість державницької позиції. Це перше. Друге, у нас що, депутатів купують? Як борзих щенків чи що? І друге питання, а криза подолана чи ні? І МВФ будуть чекати, поки проголосують, чи все ж таки почнуть якось перемовини з МВФ про зміну умов? Що відбувається? Ти можеш мені сказати? Ну і останнє питання. В цьому ж депутати кулуарно кажуть, їм дали гарантії, що НАБУ їх чіпати не буде. НАБУ і САП зараз знизять тиск на депутатів. І це якби один з додаткових мотиваторів голосувати. НАБУ і САП кажуть, ні, спростовуємо це, не може того бути. Але от цікаво, чи після Качного щось відбудеться, і чи просто будуть закінчувати старі справи, нових не буде. І може тоді це пояснює, чому ані Єрмак, ані Шафір не отримали досі підозри. То що у нас в цьому зеленому королівстві там? На все це в мене 3 хвилини відповісти. Окей, по порядку. Перше, криза не подолана, але як і передбачали з тобою в ефірі, я казав про це тиждень чи 2 тижні тому, голоси знайдуть. Просто знайдуть за допомогою товстих тек або товстих конвертів. А соцеконом – це найгуманніший спосіб купівлі депутата. Абсолютно законно. Гроші обліковані, гроші державні, гроші на щось хороше, що потім може зробити депутат на своєму окрузі, просто переспрямувавши ці гроші. А там, що він їх куди спрямує, який відкат він з них отримає, чи не відкат, чи вирішить якусь проблему електоральний зиск отримає, це вже умовно на його персональній совісті підставлятися чи не підставлятися, отримати зиск чи не отримати зиск. Ну, але це ж стандартний спосіб купівлі депутатів. І він задіявся і раніше. Зараз пішли знову цим шляхом. До речі, це не єдиний інструмент, який був задіяний. А вже не говорять про те, що реально зустрічей було багато різних. І уряд зустрічався, і Арахамія включився, і навіть Буданов включився, купа всіх включилася. Депутатам повернули частині депутатів і частину відчуття своєї значущості, що навколо них рухається політичний процес. Ну і от вони десь помасірували, десь соцеконом дали, десь теку потовстіше принесли і полякали, і все це спрацювало. От воно так і буде спрацьовувати ще певний час, хоча це екстенсивна форма, і воно буде спалювати, це як взяти, там, не знаю,
в бутилі, де щось завершується, вже там мед, наприклад, і просто по стіночках зішкрябувати. Ну, ще ложечку, ще 2 можна зішкрябувати. Там такий товстенький прошарок, але він вже на стінках наліплий. Це вже не основний об'єм. В такому режимі буде продовжуватись. Далі момент з самою парламентською кризою, він буде загострюватися. Загострюватися і з браком голосів, і тим, що потрібно змінювати саму модель, те, про що ми раніше говорили, для того, щоб цього не було далі системніше. З приводу законопроєктів. Ще будуть голосування, перше, і проголосують частину, але не будуть голосувати в тому вигляді ані поштовий цей законопроект, так званий, по бандеролях, ані по ФОПах в тому вигляді, як це планувалося. Зараз задача проголосувати декілька з цих вимог, 4 законопроєктів, прийняти 2. І після цього, припускаю, що так планується, вступити в діалог з МВФ з приводу змін. Бо тим, що блокувалися всі законопроекти, у уряду вже не було змоги говорити з МВФ по-серйозному, тому що МВФ міг сказати, так ви взагалі не здатні нічого прийняти. А тепер можуть почати розігрувати комбінацію, що, бачите, немає кризи парламентської, здатно голосуватися те, що може пролізти. А от те, що не може політично пролізти, ну, ми це не зможемо голосувати. Давайте щось міняти, щось думати. Ну і тут є об'єктивна складова. Наприклад, по тих же ФОПах норма абсолютно є дурною з точки зору зиску від неї, з точки зору адміністрування, скільки ФОПів закриється. Тобто всі математичні розрахунки говорять про те, що від цього держава лише програє. Що необхідно було б зробити? Ефективно боротися з мінімізацією податків великим бізнесом і середнім бізнесом за рахунок мережі ФОПів. Ну, тобто, є ціла низка варіантів пропозиції, є ціле змагання там під 10 різних варіантів, як можна це оптимізувати і як зробити цю боротьбу ефективною, і вирахувати цілі мережі відомих брендів, які працюють як не статусна компанія і торгівельна марка, а як просто мережа шаурменних, умовно кажучи, замість одного ресторану. Платять податки, як 10 шаурменних. От такі речі потрібно робити для того, щоб поповнити бюджет. І я думаю, що з МВФ діалог дуже скоро розпочнеться. Ну що ж, хочу тобі подякувати за твоє спілкування. І, до речі, хочу сказати, що ті, хто будуть дивитися сьогодні наше відео на Банковій, вони можуть просто взяти звідси твої поради і використати їх для реалізації в справжньому житті. Це ж безкоштовно, я правильно розумію? Просто ти їх віддаш їм. Друзі, беріть, використовуйте. Це потрібно Я країні. звісно, але я його на ЗСУ віддам. Друже, дякую тобі за сьогоднішній ефір, за спілкування. Тримаємося і все буде Україна. Сподіваюсь, побачимось на наступному тижні. Па-па. На все добре. Бувай. Друзі, дякую вам, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Дякую, що були активні і що завжди такі. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите, приєднуєтесь і допомагаєте. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам всім. Па-па.